Господу, помолимось. Господи, помилуй. Ми, що херовими тайно зображаємо, животворчі тройці трисятухи співаємо, відкладімо нині всяке життя і піклування, як царя всіх піднімемо, якого у славі невидимо супроводжу женські чини. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, алілуя. Ми, що героїв та нищо зображаючи, животворчі тройці, десяту пісню співаємо, відкладімо нині всяке життя і піклування, як царя всіх піднімемо, кого слави невидимо супроводжу ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що героїв та нищо зображаючи, животворчі тройці, десяту пісню співаємо, відкладімо нині всяке життя і піклування, як царя всіх піднімемо, кого слави невидимо супроводжу ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що героїв таємничо зображаючи, животворчі тройці, трисвяту пісню співаємо, відкладімо нині всяке життя і піклування, як царя всіх віднів, якого слави, не видимо супроводж ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже, очисти мене грішною помилою, Боже, очисти мене грішною помилою. Піднесіть ваші руки до святині і благословіть Господа. Владико, Отця нашого, блаженнішого митрополіта Епіфанія, Київської вся України, предстоятеля Православної Церкви України і владико нашого, пресвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, нехай помине Господь у царстві всім завжди нині повсякчас на віки віків. Амінь. Всі пресвященніші митрополіти, архієпископи, єпископи, висвященські, діякінські, чернечі, чинні чин, бо любові державу нашу владу, військо, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь у царстві своїм завжди нині повсякчас на віки віків. Амінь. Благообразний Йосип, знявши з рева пречистої тіла, чистою плашеницею, вівно мастерши, пахоши, поклав у новому гробі, як у житті носиш, як у рая красніший, у істину царської палати показався гріб твой, джерело нашого воскресіння, гроби з тілом, пеклі, з душою, раї, з розбойником. І на престолі були всі, свого отцем, сином, що є сплення, послення благообразний Йосип, знявши з рева пречистої тіла, тою чистою плашницею вбив, намастерши, пахоши, поклав у новому гробі. Ублажи Господі благоволінням Твоїм Сіона, нехай збудуються стіни Єрусалимські, туди угодно жертву, запалення, це служення, туди покладуть на жертовник Твій тільці. Примножимо молитву нашу до Господа, за принесені чесні дарі Господу, помолимось. За цей святий храм, і тих, що звірю, благовіння страхом Божим, ходять до нього Господу, помолимось. Щоб визвати нам всякі скорботи, гніви, небезпеки та недолі Господу, помолимось. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього доброго, святого, мирного, бездрічного Господа, просимо. Господи, помилуй. Ангела мирного, вірного наставника, храніть душі тіла наших, Господа, просимо. Господи, помилуй. Прощення і відпущення гріхів провин наших, Господа, просимо. Господи, помилуй. Доброго, корисного для наших душ і миру для світу, Господа, просимо. Господи, помилуй. Останок життя нашого мирі, яке ті закінчити, Господа, просимо. Християнського кінця життя нашого безболісного, неганебного, мирного і доброго відповіді на страшному суді Христові, просимо. Пресвяту, пречисту, проблагословену, славну личу нашого Бородицю, вічну Діву Марію, з усіма святими помінувши, самі себе одне одного все життя наше, Христу Богу вітамо. Щедротами єдинородного Сина, знімися благословен, все святим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас, на віки віків. Мир усім! І Духові Твоєму, возлюбимо одне одного, що в єдиній думці сповідувати Отця і Сина Святого Духа, Троїцю єдинослушну і нероздільну. Возлюбити, Господи, кріпості моє, Господь, утвердження, пристановище моє, двері, двері, премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога Всевседержителя,
Творця неба і землі всевидимим і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного, від Отця народився перший всіх віків, світло від світла Бога, істина від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдинослушного, ось через нього все сталося. Він заради нас, заради нашого спасіння, зійшов з небес, втілився від Духа Святої Марії, став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, і страждав був похований, і воскрес третій день, коли було написано, і вознісся на небеса, сидить праву ж Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, до самого однакого поклоніння, однакого слава шурив через пророків, во єдину святу соборну апостольську церкву, визнає одне хрещення на відпущення гріхів, чекає воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь. Станьмо добрі, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб мирі святе піднесення приносити, милі жертву хваління. Владай Господ нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде зі всіми вами, і з Духом Твоїм, у всіх серця наші, звернені до Господа, дякуємо Господу, достойно і правдиво є, поклоняйся Отцю, Сину, Святому Духу, Тройці єдиносушний і нероздільні. Пісню перемоги, співаючи, волаючи, викликуючи і промовляючи, святий, святий Господь Савов, повним небо, земля, слави Твоє, Санна Вишик, власне, хто йде в ім'я Господнє, Санна Хвишні. Прийміть та їжте це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіта, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від твоїх, тобі приносим за всіх і за вся. Тебе оспівуємо, тебе благословимо, тобі дякуємо, Господи, молимо тобі, Боже нас. Господи, ти, що послав Пресвятого Твого Духа третю годину на послуги твоїх, не відніми його благі від нас, але не навіть нас, що волимся тобі. Серце зроби мене чисте, Боже, одови Духа праведного. Господи, що послав Пресвятого Твого Духа третю годину на послуги твоїх, не відніми його благі від нас, але не навіть нас, що волимся тобі. Не відкинь мене з лиця твого і не від... Не забери від мене Духа Твого Святого. Господи, ти послав Пресвятого Твого Духа в третій годині на апостолів твоїх. Не відніми його благі, але не нові наші молимося тобі. І сотвори цей хліб чесним тілом Христа Твого. І те, що чашу чесною кров'ю Христа Твого. Притворивши Духом Святим. Амінь, амінь, амінь.